Хотілося почати, власне, із такої заяви дефіс пророцтва від Олексія Арестовича, яку він, власне, вчора висловив, щодо того, що упродовж тижня-двох російські окупанти виведуть свої війська із Києва, із Київської, з Харківської області, і начебто перекинуть їх на Донбас і зосередяться лише там, зважаючи на те, що Путін начебто бачить, що вже не зможе він взяти такі великі міста, як Київ, як Харків. Що можете сказати, чи дійсно імовірний такий сценарій, що Путін відведе свої війська і зосередить лише на Донбасі, на Сході? Панове, Арестович – театрал. Його роль – бути валідолом українського народу. Будемо тверезі, будемо бачити реальність і давайте жити в отому часі, який ми маємо місце на сьогоднішній час. Ця історія не на тиждень, не на два, не на місяць. Якщо воно завершиться до осені, буде добре. Так що давайте мати гаряче серце, холодний розум, робити роботу і боротися за незалежність нашої країни. А казати, що от-от воно завершиться, і завтра буде от все гаразд, і всі підуть самі побіжать, і лиш би так, їх би ніхто не переслідував, це є неправда. Вони не просто так сюди прийшли, вони отримали серйозний економічний збиток, відповідно, вони будуть відбивати це якимись своїми дивідендами, які вони хочуть отримати в Україні. Політичні, економічні, соціальні, правові. Тобто вони хочуть, щоб ми були заручниками їхнього впливу в світі. Пане Андрію, от справедливості заради, буквально напередодні журналісти Reuters з посиланням на джерела у британській розвідці говорили, що, ймовірно, Путін так само перейшов до так званого плану «Б» і вирішив все-таки дійсно на Сході зосередити свої війська. Ну, тобто це про те, що не лише пан Арестович про це говорить, що і британська розвідка такої ж думки. Добре, що не британські вчені це говорять. Те, що вони не змогли захопити пряником, вони зараз стараються збити батогом. Український народ висловив опір, вони не очікували такого розвитку подій. Відповідно, вони будуть змітати все на своєму шляху. Їм необхідна акваторика Азова, їм необхідний вихід до Чорного моря. В принципі, їх точно цікавить контроль Одеси, тому що це є морські ворота країни. Відповідно, вони будуть чиняти всі можливі дії для того, щоб від Луганська до Одеси контролювати периметр. Харків, Суми – це ті міста, які висловили, знову ж таки, точно не. Відповідно, вони постраждали від їхніх бомб і подібних атак. Але ми повинні боротися за свою землю, ми повинні вчиняти всі можливі дії для того, щоб перебування ворога на нашій землі було для нього просто каленим пеклом. Для них і так там окремі котли вже приготовлені, але оце життя на землі їм теж не має бути казковим. Пане Андрію, а чи Чечня може... Чечня має бути для них дитячий садик. Чи може Путін збільшувати свої апетити і, власне, хотіти посягнути далі на Польщу, на країни Прибалтики, на Казахстан? Тому що також говорили у ЗМІ, що нібито хвороблива уява Путіна може сягнути і далі. Давайте будемо чесні. Там зовсім не хвороблива уява, а холодний розрахунок. Він кегебіст старої закалки, який просто зійшов з розуму. Але розум там світлий. Апетит приходить протягом їжі. Те, що Польща може попасти під удар, однозначно є такі ризики. Тому що в них точно є зуб на дану країну, яка колись була вітриною того Варшавського договору, яка пішла на співпрацю з Сполученими Штатами Америки, отримала свої репарації, дотації, вливання в економіку, тобто якою козиряють, як воно все може бути класно в демократичному світі. За Казахстан їхній вплив там і так високий, що стосується якихось там наступних країн Прибалтики, я особисто не думаю. Його цікавить контроль України, Росії, Білорусі, відповідно, Азербайджан, Молдова, республіки, які коли створювали Радянський Союз. Прибалтики туди не входили, вони були захоплені.
Пане Андрію, от буквально вчора, незадовго до промови так званої історичної, яку називали Джо Байдена у Варшаві, полетіли ракети у бік Львова, там були вибухи. Власне, чи погоджуєтеся ви з думкою, що це був такий собі ляпас американському президенту, ну і намагання його залякати з боку Росії? Ні, я не думаю, що вони дану атаку ініціювали до виступу Байдена, якщо чесно. Вони били по Львову, тому що це їм мозоль на ноги, це просто їм пісок в очі. Тому що за їхнім поребриком туалети на вулиці, а тут Європа, розумієте? І вони на це дивитися не можуть, відповідно, бомблять з усіх сторін. Місто є демілітаризоване, тобто об'єкти військової інфраструктури були виведені з міста за периметр області ще з самого початку, тому що всі тверезо розуміли, що бронетанково-ремонтний завод попаде під поле їхнього інтересу. Чи якісь отакі об'єкти інфраструктури, які відомі їм ще з Радянського Союзу, так само є їхньою ціллю. Відповідно, на сьогодні вони просто бомблять мирне населення, нашу інфраструктуру, для того, щоб нам було тяжче боротися з ними на своїй землі. Тому що ні для кого не таємниця, що Львів став таким осередком і волонтерського руху, і якось отако база, склад для того, щоб могти боротися за незалежність. Пане Андрію, ось Володимир Зеленський, президент, зокрема, у своєму черговому нічному зверненні знову ж таки говорив про те, що власне російські літаки ми не можемо збивати звичайними кулеметами, рушницями, яких у нас досталь, які нам продовжує доставляти європейські країни. Чи погоджуєтеся ви з тим, що європейські держави досить слабко постачають нам озброєння, зокрема, озброєння такого рівня, яке б могло нас захистити, зокрема, там від повітряної атаки? Панове, Європа нам нічого не зобов'язана. Те, що вони нам допомагають, честь їм і хвала. Те, що могли б допомагати трішки більше, якщо є така змога, нехай допоможуть трішки більше. Якщо не можуть допомогти нам якимись прямими поставками озброєння, нехай це буде опосередкована допомога. Купляйте українські товари. Хай буде там просто підпис, що вироблено в Україні, і весь світ повинен долучитися до цієї боротьби проти карлика-агресора. Ну, власне, тут, я думаю, більше йдеться про те, що про що Володимир Зеленський постійно наголошує. Дійсно, європейські країни нам фактично нічого не повинні, ми не є членом Євросоюзу чи НАТО. Утім, якщо сьогодні вони не зроблять все, аби зупинити Путіна, вже завтра війна постукається в їхні двері. Чи бояться вони цього? Дивіться, ця війна точно аукнеться їм підняттям вартості енергоносіїв, вартості первинного споживчого кошика, тому що ми є житниця Європи, не лише Європа, але й світу. І якщо після якогось такого невдалого розвитку подій, не дай Боже, Росія зможе контролювати ще більше периметр старого континенту. Цьому треба надавати належне. Відповідно, якщо вони сьогодні не допоможуть нам, завтра вони точно попадуть під каблук імперії. Тому що ні Чехія, ні Польща, там ні країни Прибалтики, чи навіть отих древніх європейських світів, вони, знаєте, як леви, які все життя жили в зоопарку, а тут їх виженуть в саванну. Вони будуть не пристосовані до цієї боротьби. Я вже особисто думав, чи нам треба вступати в НАТО. Якби ми мали зразки їхнього озброєння, вірніше, якщо ми мали зразки на своєму озброєнні, наша армія точно не поступається їм по боєздатності. Ми 8 років воюємо. У нас є досвід прямих бойових зіткнень. А вони бачать це лише на екранах голубих телевізорів. На голубих екранах телевізорів.
Пане Андрію, власне, учора окупанти захопили Славутич, захопили там, взяли в полон спочатку мера, потім відпустили. Як ви вважаєте, саме окупація ось цього міста, міста енергетики, міста, яке близьке, власне, до Чорнобильської атомної електростанції, ця окупація, вона більш загрозлива, ніж інших якихось українських міст? Енергетичний сектор – це є ключове питання для Москви. І хто це заперечує або хоче відкинути, він сам себе дурить. Контроль енергетики держави дозволяє контролювати саму країну. Без неї ти ні на що не вартий і ні до чого не здатний. Ні підприємство, ні бізнес, ні бюджет. Тобто все стає в залежності. Відповідно, наступними об'єктами їхнього інтересу це буде Нікішинська АЕС, Рівненська АЕС, і до цього необхідно готуватися. Пане Андрію, от, зокрема, про енергетику. Так, Росія хотіла, щоб її європейські держави за те, що купують нафту, газ, вони платили їй у рублях. Власне, як ви вважаєте, це якесь штучне нарощування потрібності цієї валюти, яка зараз не вартує фактично нічого майже в Росії? По-перше, це стабілізація їхньої валюти. По-друге, нікуди світ не дінеться, тому що вони розпоряджаються товаром, який їм потрібен. Якщо я скажу, що купляєте мою посмішку за долари, ви будете її купляти за долари. А скажу, що давайте за продукти першої необхідності, будете купляти її за товар, яким я буду визначати її ціну. Так що вони укріпляють свою валюту, відповідно вони наповняють свій ринок іноземною валютою. Тому що ж ми знаємо, що ЄС, там Сполучені Штати Америки обмежили конвертування рубля в там євро чи в долар. І вони обмежують потрапляння іноземної валюти в Російську Федерацію, а ці в свою чергу чиняють всі можливі дії для того, щоб вона таки до них потрапляла. Пане Андрію, почули вас.